Безмежна палітра відтінків та форм і понад 300 сортів неймовірної краси півоній. Їх на виставці у мистецькому домі Тобівка представили 20 колекціонерів з різних куточків країни. Квіти радують, квіти, природа. Напевно, не відчувають того болю, що відчуває сьогодні Україна. І вони нас радують своїм цвітінням. Через те ми привикли, що завжди в дитинстві ще знали, в школу йшли з півоніями на останній дзвоник, білі, червоні, рожеві. А тут ми показали людям, скільки цих півоній є, скільки їх росте в саду. І набуваємося, надихаємося позитивною енергією. Берегині квіткового раю, як називають себе колекціонерки, привезли сюди справді унікальну красу – від новинок до рідкісних і раритетних сортів. Пані Валентина, власниця розсадника Квітана з Дніпропетровщини, розповідає, перші півонії у неї з'явилися ще 20 років тому. І сьогодні в колекції уже понад 1600 різноманітних сортів, серед яких і Сара Бернар, датована ще 1906 роком. Сара Бернар – один із раритетів. Саме цінний зріз, аромат, квітка 1906 року, Франція. Шикарний сорт. По сьогоднішній день він фаворит на зріз, фаворит кругом. Просто сорт, який не перевершений. Наскільки він ніжний, наскільки він красиво складений, наскільки він розмальований. Бачите знизу, як він розмальований? Сорт просто шедевр. І він актуальність не втратив. Розцвітають тут не лише квіти, але й вбрання. Гостям заходу представили унікальну колекцію вишитого одягу, на створення якої, розповідає ідейна натхненниця, надихнули саме півонії. Якщо придивитися, то можна побачити, що та квітка не має один, два, три кольори. Там намішано 5, 6, 8 кольорів, і вона так от гармоніює, вона на тому виробі вона виглядає наче жива. Також можна побачити і старовинні взори. Вони теж надихають, але я, як вже собі вважаю себе людиною творчою, я намагаюся трошки удосконалювати, змінювати, осучаснювати старовинні взори і, власне, перемішувати старовинні тенденції з сучасними. Сезон півоній, наголошують організатори, уже завершується, тож цей захід – ще одна чудова нагода помилуватися їхньою красою. Тим паче, що окрім естетичного задоволення, він має ще одну важливу мету. Ми всі знаємо, наскільки тепла була весна, і всі квіти почали цвісти на місяць раніше, ніж минулого року. Але технології нам допомагають, правильний догляд нам допомагає, тому нам вдалося зберегти всі найкращі сорти, навіть ранні і середні, які вже давно на городах відцвіли, а в нас на виставці вони представлені. Ми раді вітати всіх, тому що гасло нашого заходу цьогорічного «Півонія» єднає міста, єднає заради нашої спільної мети, заради наближення до перемоги, тому що всі благодійні внески наших відвідувачів, які будуть приходити споглядати цю красу, це все буде передано на ЗСУ, а саме на 102-гу бригаду нашу франківську, 76-й батальйон. Окрім того, під час півонієвого свята можна було долучитися і до дискусії фахівців з їх вирощування, а ще тематичних майстер-класів. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.